Добрий вечір. В ефірі новини в студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Таліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. Село Ліві Солонці, що в Олешківському районі, закрили на карантин. Чи надовго, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Більше 100 000 гривень на ремонт машин швидкої допомоги та безплатне пальне для медиків. Херсонські підприємці долучились до боротьби з коронавірусною інфекцією. А зараз про це та інше більш детальніше. Село Ліві Солонці Олешківського району від сьогодні закрили на карантин. Там у 2 родин одночасно виявили коронавірус. Які саме обмежувальні заходи вводять у населеному пункті – в нашому наступному сюжеті. Ми перебуваємо в селі Ліві Солонці. Населення складає менше 400 людей. Цієї доби тут було виявлено одразу 7 хворих на коронавірусну інфекцію. Це 2 родини. Наразі тут працюють медичні бригади, які проводять подворовий обхід. Де люди могли заразитись, поки невідомо, каже сільський голова. Наразі у селі проводять дезінфекцію, встановлюють коло осіб, з якими могли контактувати хворі. Нарікати на те, що люди приїхали за кордону, немає цього сенсу, того, що люди – це місцеві жителі, і вони тут 2 родини. У 2 родинах оце така ситуація. У нас 7 чоловік заболіло на коронавірус. Сьогодні, бачите, йдуть роботи по пошуку, по цьому роблять медики. Сьогодні з пожежною охороною ми провели дезінфекціонування вулиць, магазин, де в нас продовольчі товари, коло магазина там все зробили. На в'їзді у село встановили блокпост. Тут чергують працівники поліції. В'їжджати до села можуть тільки особи із місцевою пропискою, а от виїжджати звідти заборонено. Рішення комісії з техніки безпеки та надзвичайних ситуацій у зв'язку з виявленням 7 фактів зараження осіб коронавірусом було прийнято рішення про встановлення карантинного блокпоста. Так, співробітники Олешського відділення поліції несуть службу на вказаному блокпосту та тимчасово обмежують доступ транспортних засобів як на в'їзд, так і на виїзд з села Ліві Солонці Олешського району. Інші 4 в'їзди до села ґрунтовою дорогою перекопали, розказує сільський голова. Це ґрунтова дорога на Кардашинку. Якщо їхати через село Ліві Солонці, то водії долають лише 1 кілометр. Якщо їхати трасою, то 15. Тому, аби заощадити час і відстань, вони скорочують дорогу тут. Наразі її перекопали, як ще 3 напрямки, які ведуть через село Ліві Солонці, аби не допустити поширення коронавірусної хвороби. Допомогли із роботами підприємці Олешок, говорить тамтешній міський голова Дмитро Воронов. Солонці знаходиться в безпосередній близькості до міста Олешки. Багато місцевих жителів працюють у нас в Олешках, відвідують магазини торгівельні. І тому, звісно, це біда спільна, і ми не могли лишитись поруч і не допомогти Солонцівській сільській раді. Тому, коли вони звернулись, я відпрацював з місцевими підприємцями, попросив їх допомогти. І з 6-ї ранки тут була техніка, трактори. Ми, звісно, допомогли перекопати, заблокувати ці шляхи, щоб люди знаходились тут, поки проводяться всі необхідні заходи. Наразі термін, на який Ліві Солонці закривають на карантин, не визначено. Про це сказав голова облдержадміністрації Юрій Гусєв. Сьогодні здійснюються відповідні карантинні заходи. Ввечері ми проведемо регіональне засідання регіональної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Заслухаємо доповіді служб Національної поліції, Держпродспоживслужби, головного санітарного лікаря Херсонської області. Будемо приймати відповідні рішення. Аліна Олефір, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, подібним чином цими вихідними були посилені карантинні заходи в місті Олешки та селі Малі Копані Голопристанського району. З 13 години 11 квітня до 6 години 13 квітня були перекриті дороги, встановлені додаткові блокпости. Такі заходи були запроваджено через наявність в цих населених пунктах хворих на COVID-19. Обласна лікарня відновного лікування є пунктом збору та розподілу медичної гуманітарної допомоги для боротьби з COVID-19. Сьогодні туди привезли обладнання та захисні засоби. Про це під час брифінгу лікарні розповів голова облдержадміністрації Юрій Гусев. Це автоматизована портативна система виявлення нуклеїнових кислот –
яка сьогодні передається в обласну інфекційну лікарню і допоможе ось цей апарат. Це високоточна діагностика хворих на COVID-19 і високоточна діагностика саме в обласній інфекційній лікарні дозволить нам працювати з людьми, у яких вже встановлений діагноз, контролювати їх стан, а також опрацьовувати ті проби, які ми виявляємо в обласному центрі і в інших місцях. Детальніше про те, як використовуватимуть апарат, розповів директор обласної інфекційної лікарні Володимир Мітковський. Це сьогодні найбільш точний метод діагностики вірусних та бактеріальних захворювань у людини, який можна вважати 100% достовірним. Апарат дорогий, він дуже якісний, пропускна здатність невисока – 12-14 обстежень на день. Для нашої лікарні, для внутрішнього використання апарат дуже хороший. Нам потрібно обстежувати пацієнтів, які потрапляють до нас з підозрою на коронавірус, щоб не затягувати час, а також пацієнтів, котрі лежать та лікуються від COVID-19, контролювати їх одужання. Апарат китайського виробництва, говорить Наталія Талалова, представниця фірми-виробника в Україні. Система проста у використанні. Найближчим часом медперсонал, який працюватиме з системою, пройде навчання. Вона дозволяє отримати швидкий результат вже через 30-40 хвилин після забору біоматеріалу. В той час, як для стандартного ПЛР обладнання потребує 3-4 години. В цей час діагностичний набір має високу чутливість, всього 200 копій в одному мілілітрі. Серед іншої спонсорської допомоги – захисні засоби для медичних працівників, говорить виконуюча обов'язки директора обласної лікарні відновного лікування Вікторія Бускас. Лікарі отримують маски трьох видів, медичні щитки, окуляри, а також захисні костюми. Це костюм водонепроницальний. Це, який одягається як одноразовий костюм. Але всі ці костюми, після того, як медицинский персонал побывал в контакте с больными, снимается и утилизируется. Тут проходят они очистку десь средствами и на утилизацию. Найбільше лікарям, які безпосередньо працюють у місцях розповсюдження COVID-19, не вистачає респіраторів, говорить Вікторія Бускас. Звичайні маски не дають повноцінного захисту. Про те, як розподіляють спонсорську допомогу по лікарнях області, розповів Віктор Короленко, директор обласного департаменту охорони здоров'я. Розподіл здійснюється наступним чином. Заклади охорони здоров'я, які безпосередньо приймають участь і визначені базовими по лікуванню хворих коронавірусної інфекції. Екстрена медична допомога. Абсолютно рівномірно вони розподіляються. Зараз більше йде в ті заклади, де вже наявні, де є хворі, які лікуються. Чому? Тому що там відповідно санітарно-епідеміологічний режим, який зобов'язує лікаря кожен раз, коли він спілкується, кожен раз з хворим, кожен раз, коли він проводить будь-яку маніпуляцію, міняти цей одяг. Прослідкувати розподіл гуманітарної допомоги по лікарнях можна на сайті облдержадміністрації та Департаменту охорони здоров'я. Олена Протопопова, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, 11 березня на засіданні Кабміну було оголошено проведення в країні карантину через загрозу епідемії коронавірусу. Зокрема, урядовці запропонували обмежити масові заходи за участі 200 і більше осіб, а також заборонили експортувати протиепідемічні препарати. Голова МЗС України Дмитро Кулеба закликав українців утриматися від подорожей за кордон. Станом на сьогодні, 15 квітня, на 9 годину в Україні 3764 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 108 летальних, 143 пацієнти одужало. За добу виявили 392 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. На Херсонщині наразі 41 випадок захворювання на коронавірусну інфекцію. Одна людина померла, одна одужала. Більше 100 тисяч гривень на ремонт машин швидкої допомоги та безплатне пальне для медиків під час пандемії коронавірусу, щоб ті могли здійснювати додаткові виїзди. Так, херсонські підприємці долучились до ініціативи Міністерства охорони здоров'я в протидії поширенню COVID-19 та зробили свій внесок у перемогу над інфекцією. Більше знає наша Анна Тонг. Це друга машина швидкої допомоги, яку безплатно ремонтують на цьому підприємстві. Щоб полагодити перше авто медиків, знадобилось 4 дні. Директор Bosch-сервіс «Автопланета» Дмитро Харланов розповідає, чому вирішили долучитись до благодійної ініціативи.
Ми дивились на бездіяльність нашої місцевої влади, коли професіонали-медики дали запрос на 30 мільйонів, а наша влада вирішила, що хватить тільки 13 мільйонів. Тому ми розуміємо, що наші лікарі, які будуть на передовій, вони дуже незахищені. І ці кошти, які вони потратять на відновлення транспортних засобів, вони можуть направити в інші русла. Наприклад, на свій захист. Якщо ремонт першого автомобіля екстреної допомоги обійшовся у 20 тисяч гривень, то щоб полагодити другу швидку, знадобиться 100 тисяч, розповідає технічний директор компанії Петро Куліченко. Запчастини треба замовляти з-за кордону, двигун на цю машину виготовляють у Сполучених Штатах, а комплектуючі – в Китаї, додає чоловік. В другій машині, яка зараз на сервісі знаходиться, також проблема з паливною апаратурою і проблема з двигуном. Що привело до такого ремонту? Машини не старі, машини відповідно виконували свою функціональну роботу, але в зв'язку з тим, що паливо не є таким якісним, і привело к такому наслідку. Від початку квітня національна мережа автозаправних комплексів БРСМ «Нафта» безплатно надають пальне бригадам швидкої допомоги у Херсоні. Кожен день по-різному. Кожного дня у нас по-різному. Скільки викликів, стільки і кілометрів проїдемо. Все залежить від відстані. Ми можемо за день проїхати 100 кілометрів, а можемо й 300. В день може бути і 8, і 10 викликів. Заправляють нас не щодня. Коли закінчується, то ми приїжджаємо. Сьогодні мають заправити на 40-50 літрів. Ця акція всеукраїнська, говорить керівник регіонального структурного підрозділу Антон Акселенко. Компанія «БРСМ «Нафта» долучилася до спільної боротьби з COVID-19 по всій країні. Ми допомагаємо медзакладам в 17 областях нашої країни. В Херсонській області ми забезпечуємо пальним та засобами індивідуального захисту лікарів з екстреної швидкої медичної допомоги. Заправляємо більш ніж як 23 автомобілі, більш ніж як 5 тисяч літрів пального. Директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Юрій Бовкун говорить, на сьогодні засобів індивідуального захисту, дезінфекторів для бригад та пально-мастильних матеріалів вистачить на півтора місяці роботи. Ми бачимо, що щоденно в геометричній прогресії підвищується захворювання, тому буде збільшуватись кількість і інфікованих, і в області, буде збільшувати кількість викликів, буде збільшуватись кількість перевезень цих хворих нашими бригадами, тому що тільки ми можемо їх перевести. Все це буде потребувати цих засобів індивідуального захисту. Тому основна допомога – це ДЕС-засоби і рукавички, маски, протиепідемічні костюми. Додає, до Херсона найближчим часом мають доставити капсули для транспортування хворих на коронавірус. Я їх замовляв з директором департаменту, і наскільки маємо цю інформацію, вони вже прибули до міста Херсона. Аналогів на теперішній момент в Україні немає. Це дасть можливість транспортувати хворого в спеціальній капсулі, без доступу до нього медпрацівників. Він буде там ізольований, йому будуть проводитися і кислородна підтримка, і зменшує ризик інфікування медичного персоналу, який його транспортує. Вчора ми отримали цей якби набір, який складається з халатів, одноразових халатів, я вам зараз продемонструю. На один раз одягаються, кількості 50 штук ми їх одержали. Також в комплект сюди у нас йдуть окуляри, теж одноразові для медпрацівників. Це бригада екстреної медичної допомоги з Олешок приїхали за новими засобами індивідуального захисту. Фельдшерка Інна Адамчук каже, дзвінків під час пандемії побільшало. Щодня три бригади приймають до 20 викликів. Розказує, як транспортують хворого із підтвердженим діагнозом COVID-19. Я хворого, відкриваємо двері, хворому обов'язково, ще з хати, ми одягаємо рукавички, одягаємо захисну маску, ми в засобах ведемо його швидку допомогу, тут садимо. Я до водій наш ніякого відношення немає, він мені не допомагає, у нас от ця стінка закрита і ми вже з ним не контактуємо, не общаємося. Ми хворого веземо в інфекційну лікарню,
в інфекційній лікарні спеціально вже знають, що ми привеземо такий діагноз. Вони в нас хворого. Я не виходжу навіть із кабіни, відкриваю двері, забирають хворого, і ми їдемо на санобработку. Анатон Володимир Чепиного та Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Через пандемію коронавірусу у світі херсонська родина Хоменко-Ханікових більше місяця працюють і навчаються вдома. Своїми секретами, як зберегти та зміцнити сімейні стосунки під час карантину, вони поділилися з нашою Анною Тонг. Якщо до початку карантину у кожного з родини був свій графік і збиралися разом тільки вечорами та на вихідних, то зараз, як говорить Ірина Ханікова, вони бачаться майже 24 години на добу. Тому, щоб не посваритися з близькими, треба, на думку жінки, правильно розподіляти час. Спочатку, коли діти всі просинаються, вони роблять свої вправи. Роблять зарядку, ранкову гімнастику робимо? Робимо. Потім вони йдуть, як правило, це дівчатка, вони йдуть на кухню, вони дуже-дуже полюбляють робити панкейки, і вони роблять для нас панкейки, готують сніданок. Да? А Артемка дуже любить накривати на стіл. Йому подобається розставляти чашечки, блюдця, так? Так, Тьомич? Ми всі снідаємо дружною родиною, якось у нас так заведено, що ми снідаємо і обідаємо, вечеряємо всією родиною. А потім кожна дитина розходиться по своїм кімнатам і в них починається учбовий процес. У цій родині намагаються дати особистий простір кожному. Дівчата після сніданку трохи відпочивають і готуються до навчання. В цей час наймолодший в родині, 7-річний Артем, вчить абетку зі своєю сестрою Катериною. Цього року хлопчик піде до 1-го класу, говорить Катя. Порахуємо. 1, 2, 3. З Артемом ми займаємося підготовкою до школи, вивчаємо українську абетку, вчимося читати склади. Він, як і звичайна дитина, любить побавитися. Але після 15 хвилин заняття ми робимо фізкультхвилинку, яка йому дуже подобається. Він дуже швидко все запам'ятовує, і я дуже пишаюсь їм. Після навчання відпочинок. Сьогодні усі разом виконують завдання інклюзивного театру «Світло в тобі» – передати зміст казки без слів. Дуже полюбляємо настільні ігри. В нас дуже багато настільних ігор, і ми завжди в них граємося. І шахи, і шахмати, і сучасні, і мафія, крокодил. В общем, все, що є, в нас діти і дорослі це дуже-дуже люблять. Ми влаштовуємо різні сімейні батли, от, танцювальні, там ще якісь подібні. Тобто, ну, ми завжди щось вигадуємо. О 16-й годині у дітей починається тренування онлайн. Ксенія, Софія та Артем займаються сучасними танцями. Мені подобаються танці, тому що там весело. Ти можеш розвиватися. Ввечері у Артема кіокушин карате. Хлопець 4 роки займається цим видом бойового мистецтва. Ми починали з Дмитром Борисовичем займатися індивідуально. Потім тренер запросив інших і створив групу адаптивного карате, в якій займаються діти з різною нозологією. Артем пішов трохи далі. У 6 років він здав на 10-й дан, отримав помаранчевий пояс. Цього року ми перейшли до основної групи, яка стала інклюзивною, і відтепер Артем займається на рівні зі всіма. Анатон, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі. Слухайте Українське радіо Херсон. А також заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди. Побачимось о 20:30.